ефірі телеканалу «Аверс» програма «На часі» скайп-інтерв'ю. В студії для вас працює Марія Петручик. Вітаю. Отож, початок тижня був багатий на події і новини. Сьогодні будемо їх обговорювати. А саме хочу зазначити, що група «Рейтинг» оприлюднила нове соціологічне опитування щодо суспільно-політичної ситуації в Україні. Згідно опитування, рейтинг президента Володимира Зеленського впав і нині становить 30,2%. Є неприємні новини щодо ситуації на Донбасі, на Сході. Відомо, що на Донбасі бойовики порушили тишу після введення режиму повного припинення вогню. У той же час сьогодні стало відомо про те, що другий президент України Леонід Кучма покидає посаду очільника української делегації в тристоронній контактній групі. Ну і на черзі можемо вже говорити про новий законопроект. Є він обов'язковим, чи це чергова маніпуляція, сьогодні також будемо обговорювати. В Верховній Раді заявили, що вже у вересні в парламенті може з'явитися законопроект про опозицію. Ці новини ми обговоримо і, звичайно, ми не оминемо увагою і місцеві вибори. Всі українці бачать, що нині на вулицях, у мережі з'являється дуже багато політичної реклами, політики активізувалися. Звісно, не дивно, вибори не за горами, 3 місяці до місцевих виборів. Поговоримо сьогодні про прогнози і, зрештою, про те, чи можуть бути якісь цікавинки, чи зможе хтось з партій, яких, про які поки що мало говорять, але вистрілити на місцевих виборах ті партії, окрім загальних відомих партій, які нам відомі. Хочу представити нашого сьогоднішнього експерта. Перше в нашій студії, хоча віртуально, скайпом, політолог Петро Олещук. Пане Петре, вітаю вас. Доброго дня. Пане Петре, ну як завжди, про українську політику можна говорити багато, і події назавжди багато, але все-таки хочу почати з вами із останніх рейтингів. Так, зараз дуже багато соціологічних опитувань проводять різні соціологічні групи, і зрештою, в принципі, вони ситуацію однаково відображають, але все ж таки, так, оприлюднюється в різний час. І от вчора група «Рейтинг» опублікувала опитування, так, щодо суспільно-політичної ситуації в Україні, там різні позиції були в опитуванні, так і щодо рейтингу президентів і політичних партій. Так, станом на середину липня рейтинг чинного президента Володимира Зеленського серед тих, хто визначиться та прийме участь в голосуванні, склав 30,2%. Як я зазначила, відповідне дослідження провела група «Рейтинг» 15-20 липня. Водночас варто відзначити, що попереднє дослідження групи «Рейтинг», проведення у червні, показало підтримку Зеленського у 34,6%. Тобто, бачимо, 4% різниці, рейтинг впав. Звичайно, пане Петре, ми навряд чи якого можна президента так пригадати, рейтинг якого б зростав в процесі перебування так при владі чи до політичної партії. Але все ж таки, так, рейтинг падає, і, очевидно, на це є якісь причини. Скажіть, які можуть бути об'єктивні причини падіння рейтингу Зеленського? Це якісь непопулярні рішення його, чи, можливо, це якісь непопулярні рішення його команди? Тому що, звичайно ж, дії «Слуги народу» безпосередньо асоціюються з Володимиром Зеленським і навпаки. Ну, питання насправді досить складне. На чому я хотів ситуації наголосити? Рейтинг Зеленського, він, знову ж таки, має певні тенденції, такі достатньо своєрідні, до дещо такого коливання зигзагоподібного. Тобто ми бачили декілька піків рейтингу Зеленського. Перший з них – це, наприклад, після того, як були проведені парламентські вибори дострокові, була сформована так звана монобільшість. Наступний пік був пов'язаний із зустрічю в нормандському форматі. Зараз ми бачимо чергове просідання рейтингу, причому, очевидно, до історичного мінімуму рейтингу Зеленського на посаді президента України. А водночас цей рейтинг, він насправді не дуже сильно відрізняється від підтримки Зеленського в першому турі президентських виборів. Так. Тобто ми бачимо, як фактично електорат Зеленського зжимається до його базисного. Тобто на даний момент
ми маємо справу саме з таким базисним, стійким, стабільним електоратом Зеленського. Відпали, як то кажуть, попутники численні, розійшлися по своїм політичним квартирам, і Зеленський залишився з найбільш такими відданими прихильниками. Щодо всіх інших, ну я думаю, тут питання навіть не в кроках влади, скільки у відсутності певних кроків, тому що були цілком конкретні очікування від нової влади, соціально-економічного характеру в першу чергу, ну і по-друге, я б сказав так, правового. Це легендарне гасло «Весна прийде, саджати будемо». Я думаю, що багато хто от саме таких посадок і чекав, і для них це було достатньо серйозним критерієм. Але в будь-якому випадку, незважаючи на те, що ці тенденції вони виглядають достатньо неприємно для Зеленського, як показують усі соціологічні опитування, якби вибори президента проходили зараз, він би їх так само виграв. Незважаючи на те, хто би був його опонентом в другому турі, тут я хотів би наголосити, що рейтинги останнім часом відображають цікаву тенденцію, що поступово, поволі, але на друге місце виходить кандидат від опозиційної платформи «За життя» Юрій Бойко. Тобто він уже зараз, згідно до опитування групи «Рейтинг», більше ніж на відсоток випереджає Порошенка. Тобто якби вибори відбувалися прямо зараз, то не виключено, що другий тур був би Зеленський-Бойко. І оце посилення поступове позиції опозиційної платформи «За життя», ну це так само певна тенденція, яка відображається, що вони поступово виходять на друге місце серед опозиційних сил, очевидно, закріплюючи за собою електоральну базу Сходу України. Тому, звичайно, тенденції, вони не дуже оптимістичні, але поки що не можна сказати, що от хтось, знаєте, от може всерйоз кинути виклик Зеленському, навіть якби вибори відбувалися зараз. Тому що він би переміг в другому турі будь-якого опонента, це по-перше. А по-друге, все одно «Слуга народу» зайняла би перше місце на парламентських виборах, хоча монобільшість вони би за таких розкладів сформувати не змогли і мусили б вступати в коаліцію з якоюсь іншою політичною силою. Пане Петро, щодо рейтингів так парламентських партій, ви згадали про опозиційну платформу «За життя». Оця от група «Рейтинг» так з 15 по 20 липня, вона також в цьому соціологічному опитуванні було питання і щодо парламентських партій, так? Тобто щодо партій, які підтримують українці. Давайте одразу ж також зазначимо їх. Це те, про що ви говорили, і про опозиційну платформу «За життя» і «Слугу народу». Отож, згідно опитування групи «Рейтинг», яке було проведено з 15 по 20 липня, у парламентському рейтингу лідером є партія «Слуга народу», яку готові підтримати майже 28% серед готових голосувати і тих, хто визначиться з вибором. За опозиційну платформу «За життя» готові проголосувати майже 16%, за «Європейську солідарність» – 14%, «Батьківщину» – біля 10%. І близько 4% підтримку мали б «Радикальна партія» та партія «Сила і честь». Біля 3% готові підтримати партію «Шарія», «Свободу», «Українську стратегію» Гройсмана. Це також це ж саме опитування, але, пане Петр, хотіла б вас запитати. Ну, тут, в принципі, названі такі партії загальновідомі, так? Ну, хіба що, напевно, партія «Шарія», так, вони брали участь в парламентських виборах, хоч їх нема в парламенті, так? Всі знають «Слугу народу», опозиційну платформу «За життя», «Європейську солідарність», «Батьківщину», «Радикальну партію» всі знають. Тобто ці всі загальновідомі такі партії. Чи можемо ми ось цей от рейтинг, про який ми говоримо, так, переносити на місцеві вибори? Чи можемо ми говорити, тому що коли перед парламентськими виборами, так, от рейтинги, так, коли соціологічні служби проводили рейтинги, в принципі, ці рейтинги, які вони проводили, вони потім і в загальному відбилися в нас, ну, у Верховній Раді. Чи можемо ми ж вважати, що, в принципі, така ситуація буде і на місцевих виборах, і що партії отримують таку підтримку? Ну, насправді, навряд чи ми можемо їх, ці рейтинги, чітко екстраполювати, тому що це рейтинги, в першу чергу, партійні по гіпотетичним виборам до Верховної Ради. Звичайно, що на місцях ситуація буде іншою. Зрозуміло, що у нас завжди на місцевих виборах відігравали вагому роль численні локальні проекти, які, наприклад, стосувалися або
конкретних міських голів, наприклад, великих населених пунктів, або, наприклад, коаліції відповідних регіональних еліт. Тобто я бачу виразні спроби якимось чином зараз цю ситуацію використати. Тобто ми вже бачимо, що, наприклад, з'являється і так звана партія мерів, з'являються партії, які прив'язані до конкретних міських голів обласних центрів. Активно, наприклад, розпочала діяльність по підготовці до місцевих виборів партія «За майбутнє», яка представлена депутатською групою у Верховній Раді на чолі з паном Палицею. І вони спираються, наприклад, на депутатів-мажоритарників. І зрозуміло, що у них буде інша стратегія, ніж у загальнонаціональних партіях. Вони будуть спиратися саме на зв'язки конкретні депутата із конкретною громадою. І зрозуміло, що в такій ситуації вони виходять за рамки от цього самого загальнонаціонального політичного дискурсу, але от вони будуть займати таку нішу опозиційності на місцях, апелюючи до інтересів громади проти інтересів центру. Ну і крім того, зараз продовжують запускатися активно нові проекти політичні. Наприклад, у Києві досить потужно стартувала політична сила «Перемога Пальчевського». Сам Андрій Пальчевський так само планує балотуватися до виборів київського міського голови, на посаду київського міського голови. Рейтинги, які оприлюднюються останнім часом, вони свідчать, що він має шанс вийти в другий тур разом із чинним міським головою Кличком. І очевидно, що він так само заведе свою партію до міської ради. Я думаю, що тут немає великих сумнівів. І водночас це проект, який, я думаю, розрахований не лише на місцеві вибори, але й на стратегічну участь у загальнонаціональній політиці. І, в принципі, оці місцеві вибори – це прекрасна можливість відкатати нові політичні партії, нові політичні сили перед загальнонаціональними виборами. Тобто ти йдеш на місця, там уже конкретно відпрацьовуєш, наприклад, здобуваєш перемогу в якомусь регіоні, і далі вже спираючись на цей ресурс, ти вже можеш претендувати на щось у загальнонаціональному масштабі. Я думаю, що для багатьох політичних сил це буде, знаєте, така собі своєрідна школа і одночасно перевірка на практиці оці місцеві вибори. І тому я очікую, що в регіонах ситуація може відрізнятися дуже суттєво, як від загальнонаціональної ситуації, так і від конкретних регіонів, які, наприклад, знаходяться навіть поруч. І тому ми не можемо просто взяти ці рейтинги, перенести. Зрозуміло, що в кожній обласній раді, в кожній міській раді будуть свої власні розклади, можливо, навіть радикально, які будуть відрізнятися від загальнонаціональних. Ну і зрештою, місцеві вибори – це дещо інші асоціації громадян. Якщо, наприклад, на загальнонаціональному рівні працюють загальнонаціональні бренди, то на місцях часто на перший план виходять от конкретні люди, яких, наприклад, в конкретних громадах знають. І це так само буде достатньо суттєвий фактор. З одного боку, Верховна Рада, звичайно, знизила відповідний бар'єр партійності на виборах, і зараз у багатьох громадах вибори будуть проводитися за партійним принципом. Ну, але з іншого боку, це ж не вплине якось принципово на тих людей, які можуть брати участь в цих виборах. Просто вони будуть якось визначатися із своєю партійною приналежністю. Але це так само буде фактор, хто підбере реальну команду із реальних людей, які, наприклад, якимось авторитетом на місцях користуються. Це так само буде впливати на вибори, окрім якихось загальнонаціональних політичних процесів, які продовжуватимуть відбуватися. Тобто, пане Петре, можемо ми отак сказати, тому що дійсно, що місцеві вибори все-таки, це ж ми розуміємо, так, це вибори до обласної ради, так, там, до районних рад, до громади, ОТГ, так, і в цьому випадку люди, які живуть чи то в місті, чи то в селі, в районі і так далі, вони більше орієнтуються на людину, так, але все-таки, от ми що говорили, там новий кодекс, так, у нас виборчі, все-таки повинні будуть кандидати, ну, прив'язувати себе до певної партії, тобто так, іти від партії, наскільки я розумію. Але все-таки більше на місцевих виборах люди спираються на конкретну людину, голосують за ту, яку вони знають, за того авторитета, якого вони знають. Правильно ж? Ну так, от бачите, тут буде очевидно таке протиставлення кількох моделей. Одна традиційна для України модель так званого «міцного господарника»,
Інша модель, наприклад, нове обличчя, вона дещо зараз відходить на другий план, але все одно нікуди не зникає. Ну і модель, наприклад, партійного активіста, тобто людина, яка прив'язана до якогось партійного бренду. Вони будуть між собою конкурувати. Багато що буде залежати від явки. Явка на місцевих виборах у нас завжди дещо нижча, ніж на загальнонаціональних. А крім того, зараз так або інакше ці вибори будуть відбуватися під впливом пандемії. Я думаю, що для багатьох це так само буде суттєвий фактор, брати участь у виборах чи ні. Ну і зрештою вибори будуть відбуватися за новим законом, новим виборчим кодексом, який передбачає принципово іншу виборчу модель, так звану систему з відкритими списками. Особисто я не вважаю, що насправді ця система є системою з відкритими списками, але все одно вона буде накладати на громадянина обов'язок голосувати і за партію, і за конкретну людину із списку цієї партії. Тобто треба буде розбиратися в цих списках, треба буде більш-менш розуміти, в принципі, за кого ти голосуєш, що буде непростою задачею. Тому вибори ці будуть в плані самої організації і в плані участі громадянина, мабуть, будуть найскладніші в нашій новітній історії. А це насправді буде тестування, випробування цієї нової для України системи. Тому багато що буде залежати, наприклад, від явки. Менша явка, значить, на перший план виходять, наприклад, не партійні бренди, а от конкретні місцеві активісти, які, наприклад, можуть мобілізувати своїх прихильників. Явка підвищується, може зростати партійний вплив. Прогнозувати зараз це достатньо важко. Пане Петро, от ви зазначили так за бюлетні, ну очевидно, тому що там зовсім інші бюлетні, наскільки я розумію, буде. Так, це відкриті списки, ти голосуєш не лише за партію, а за конкретну людину, так, там і рейтинг буде відповідний, хто буде проходити до ради від цієї партії. Ну, очевидно, що людям потрібно буде якось перед виборами пояснювати, тому що от ви кажете, що від явки ще все залежить, але може дуже бути багато і зіпсованих бюлетенів, правильно? Це ж також... Може. Це дуже, дуже серйозна проблема насправді, тому що треба справді проводити активну роз'яснювальну роботу, як, наприклад, ти голосуєш, що ти там не просто вже ставиш цю галочку, а ще там треба певним чином вималювати оцю цифру. От, і будь-які альтернативні способи волевиявлення, вони можуть сприйматися як зіпсування бюлетенів. Буде дуже багато скандалів, я вже зараз можу прогнозувати, буде дуже багато скандалів з цього приводу. Там, які бюлетені зараховувати, які ні. Будуть, можливо, навіть якісь судові з'ясування стосунків. Ну, ви знаєте, це абсолютно непрогнозована нова для нас ситуація. Ця виборча модель, вона абсолютно нова, і я думаю, що не для всіх поки що зрозуміла, от окрім дуже невеликого прошарку людей, які були залучені в розробку цієї системи, її впровадження. Тому справді це буде проблема, і без роз'яснювальної роботи матимемо дуже серйозні скандали і проблеми на цих виборах. От дивіться, пане Петре, ще от ви зазначили так за партію мерів, так пропозиція, якщо так, і партію депутатів-мажоритарників за майбутнє, в принципі, так, це люди, які працюють на місцях, люди, яких знають, так, і за якими йдуть виборці, відповідно, вони можуть вхопити так щось на цих виборах, і в принципі, чи може, якщо на місцях буде так, інші представники інших партій, так, у нас за результатами місцевих виборів в парламенті у нас буде «Слуга народу», чи відзначиться це якось на взаєморозумінні влади в Києві і на місцях? Чи може це якось відзначитися? Вони ж в опозиції, правильно? Проблема справді буде, тим більше, тому що ми рухаємося в напрямку реформи децентралізації. Децентралізація означає перенесення ряду повноважень, зокрема бюджетних, на місцевий рівень, на рівень об'єднаних громад. Зрозуміло, що громади в такій ситуації стають достатньо серйозним центром. І знову ж таки, зрозуміло, що це означатиме, що владі треба буде вибудовувати з ними стосунки. Особисто я думаю, що в принципі от якісь більш локальні проекти, вони не будуть входити у конфлікт відвертий із владою, хто би цією владою не був. Тому що вони, в принципі, зацікавлені у вирішенні якихось локальних проблем і не
претендують на якусь загальнонаціональну політику. Водночас, так само ми знаємо, що у нас існує завжди практика, коли, наприклад, місцеві ради, де є, наприклад, домінування якоїсь політичної сили, вони часто використовуються для того, щоб робити якісь політичні заяви, політичні виступи. Ну і в будь-якому випадку місцева рада – це непогана трибуна для того, щоб щось нести в контексті якихось своїх політичних меседжів. Водночас, я все ж таки думаю, що якщо ми проведемо нормально, закріпимо, завершимо реформу місцевого самоврядування, то ця проблема, в принципі, не повинна поставати. Тому що в основі цієї реформи лежить і повинен лежати один дуже простий принцип – чітке розмежування повноважень органів державної влади і місцевого самоврядування. Якщо кожен чітко знає, за що він відповідає, чим ця відповідальність забезпечується в контексті фінансів і як, наприклад, відбувається взаємодія самоврядування і влади, то ніяких проблем виникати не повинно. Самоврядування займається своїми питаннями, влада займається своїми питаннями. Ну, а якщо є проблеми щодо, наприклад, поділу повноважень, ну, звичайно, тоді виникатимуть конфлікти, як ми, наприклад, бачили цього року під час пандемії, коли там була опозиція мерів міст, які виступали, наприклад, проти карантинних заходів і інші відповідні проблеми. Тобто за нормальну організацію місцевого самоврядування і взаємодії самоврядування з владою подібних проблем виникати не повинно, як їх, в принципі, немає в більшості розвинених країн, де кожен займається вирішенням своїх власних питань і своєї компетенції. Пане Петре, окрім місцевих виборів, так, все-таки життя триває, у нас дуже багато є ще інших важливих питань і подій, зрештою, щодо Сходу, так, бойовики порушили, так, перемир'я, про яке домовилися 22 липня на черговому засіданні тристоронньої контактної групи, так, проходило це засідання в режимі відеоконференції, і так, і з початку дня 27 липня мало повністю припинитися, так, обстріли, повністю бути таке перемир'я і тиша, так, але все-таки не минуло й 20 хвилин, так, як повідомляли у штабі операції об'єднаних сил, і бойовики все-таки стріляли. Вас, ну, це вже не вперше, так, коли домовляються і бойовики порушують режим тиші і домовленості. Але все-таки цього разу у вас була якась надія, можливо, скажу, кожного разу є надія, так, але якась більша надія на те, що все-таки цього разу удасться? Чи все-таки було відразу зрозуміло, що очікувати якихось змін, якихось приємних сюрпризів і дійсного перемир'я не варто? Ну, складне питання. Насправді, цього разу в тих повідомленнях, які оприлюднювалися, були передбачені, в принципі, нарешті якісь конкретні механізми моніторингу. Як це все має здійснюватися, хто це має перевіряти, навіть там якісь санкційні механізми тощо. Ну, тобто, принаймні, це виглядало як якийсь серйозний намір реально щось в цьому, в цій сфері розпочати. Водночас, ну, я думаю, що ніхто в Україні великих ілюзій не має, тим більше після заяви Російської Федерації про те, що вони нічого гарантувати не можуть. Ну, це вже, знову ж таки, виглядає як чергова спроба тягнути час, чергова спроба просто нав'язати нам якісь неприйнятні умови під виглядом перемир'я тощо. Я думаю, що ми всі не повинні очікувати якихось, знаєте, миттєвих результатів. На жаль, нам не доводиться розраховувати на те, що, знаєте, все якось так миттєво завершиться. Є певні просування в переговорному процесі, відновлено нормандський формат, відновлено переговори, але, ну, мабуть, зарано говорити про те, що от уже все вирішено, врегульовано. Чесно кажучи, нам би, бодай, на даному етапі заморозити, бодай, зменшити активну стадію цього конфлікту для того, щоб в подальшому вже говорити про якесь політичне врегулювання. Тому що, на жаль, поки що справді реальної навіть заморозки цього конфлікту не відбувається, незважаючи на усі декларації.
Пане Петре, в контексті цієї ж події, ну, можливо, це не пов'язано з цією подією, але все ж таки сьогодні стало відомо так, що Леонід Кучма покидає посаду очільника української делегації в тристоронній контактній групі. На вашу думку, це може якось позначитися? Ну, на вашу думку, чи взагалі це пов'язано з ось провалом, так би мовити, перемовини, тим, що знову бойовики відновили обстріли? І чи може це взагалі позначитися, в принципі, на переговорному процесі? Ну, безперечно, може позначитися все ж таки, так або інакше, Кучма, він дуже досвідчений політик, як би хто до нього не ставився. І зрозуміло, що він міг бути достатньо серйозним учасником цього переговорного процесу і нести відповідну користь. Водночас, ми не повинні забувати про те, що все ж таки Леонід Данилович зараз перебуває в досить поважному віці, 81 рік, при тому, що прожив він дуже насичене життя, і останнім часом він обмежував свою публічну активність, він навіть, наприклад, не брав участь в урочистостях з нагоди ювілею декларації державного суверенітету України. Тож цілком можливо, що він, в принципі, не відчуває насправді за собою потенціалу для того, щоб бути корисним. Ну і він вже не потребує, знаєте, комусь щось доводити чи там якось себе позиціонувати з точки зору політики. Це вже все для нього минуле. Справжні державні діячі, вони часто докладають зусиль, аби, наприклад, піти з активної політики з якоюсь позитивною, скажімо так, позитивним контекстом, турбується про свою спадщину. Тому я думаю, що, можливо, Кучма просто вважає таким чином, що от уклали цю угоду, і це якби вершина його участі в цій тристоронній контактній групі. Це максимум, що він міг досягнути, і навряд чи вже щось зможе досягнути. Це, ну, саме в цій участі. При тому, що тристороння контактна група, вона останнім часом доповнюється новими інституціями. Ми знаємо, що, наприклад, не так давно відбулася ротація і, точніше, кооптація нових учасників в складі тристоронньої контактної групи. А зокрема, це і Резніков, який очолює відомство з питань тимчасово окупованих територій. Це і представники ОРДЛО, які займають проукраїнську позицію, Гармаш, Казанський. Тобто я не думаю, що Кучма насправді залишає якусь випалену землю і там немає кому працювати і немає кому, ну, скажімо так, відстоювати інтереси України. Тому я думаю, от я суто з людської точки зору, я Кучму прекрасно розумію. Він багато що зробив, він цілком може мати якісь особисті проблеми, які не дозволяють йому так само ефективно працювати і далі. І він вважає, що він зробив те, що він міг зробити, і готовий передати іншим у цю спадщину. Тому я би тут, знаєте, не шукав би якусь конспірологію. Якби Кучма був молодший, мав якісь політичні амбіції, ну, можливо, я б щось таке шукав. Але, ну, ми з вами прекрасно розуміємо, що жодних амбіцій політичних у нього немає, його просто попросили, і він, ну, вирішив погодитися внаслідок своєї відповідальності, але ніякої особистої вигоди він при цьому шукати не може. Ну, і, можливо, просто хотів щось таке зробити наостанок своєї політичної кар'єри, щоб залишити якийсь позитивний слід. Я думаю, так. Йдемо до завершення. Пане Петре, все-таки хочу вас запитати. Заступниця голови Верховної Ради України Олена Кондратюк в інтерв'ю Радіо Свобода розповіла про те, що у вересні вже у Верховній Раді може з'явитися законопроект про опозицію. Так, поки що до кінця так не зрозуміло, про що йде мова, ніхто ще не бачив ні тексту, але все-таки от таке от питання, це не настільки є предметом, звичайно, нашої розмови, але все ж таки, оцей от законопроект про опозицію, так, то є дуже велика необхідність, так, чи це є чергова маніпуляція?
Ну, в принципі, врегулювання і унормування діяльності опозиції – це практика нова, нормальна і не нова. Тим більше, що якісь відповідні спроби у нас постійно точаться, але здебільшого не на рівні якихось норм, а швидше на рівні звичаю. Ну, наприклад, там щодо поділу посад в комітетах. Нормально, якщо це відповідним чином врегульовується на рівні закону, для того, щоб уникати якихось спекуляцій на цю тему. Щоправда, є одна проблема. В країнах, де існують давні демократичні традиції, і де існує, наприклад, традиція поділу парламенту на владу і опозицію, там здебільшого є все ж таки вищий рівень політичного структурування. Тобто є, наприклад, чітке розуміння, хто є влада, є чітке розуміння, хто є опозиція. Хто в Україні опозиція? ОПЗЖ – опозиція, ЄС – опозиція, вже Голос – опозиція. І як із них визначати, хто може претендувати на статус головної опозиції? А зрозуміло, що домовитись вони ніяк не зможуть. І публічно не зможуть формалізувати створення, знаєте, якоїсь єдиної опозиції, тому що це не потрібно нікому з них. І це справді проблема. І тому я думаю, що закон потрібен, але він не буде панацеєю, допоки у нас не випрацюються з часом традиції політичної культури взаємовідносин влади і опозиції, і суспільство не структурується, ну, на невелику кількість політичних сил, як це, наприклад, прийнято в розвинених країнах Європи, де, як правило, є чітко коаліція, є чітко опозиція. І зрозуміло, що тоді відносини між ними врегульовувати набагато простіше. Але закон точно не завадить, тому що справді дуже багато спекуляцій на цю тему, хто там повинен який комітет очолювати і тому подібне. На завершення, пане Петре, все ж таки, ну, завжди під час передвиборч, ми вже будемо говорити про те, що та передвиборча кампанія почалася, тому що дійсно бачимо активізацію, так, і в плані реклами, і в плані політичної активності політиків. Під час передвиборчої кампанії завжди є напруга у суспільстві, так, ми пам'ятаємо, особливо, коли яка боротьба, так би, в мережах, особливо соціальних, точилася між прихильниками президента, тоді президента, кандидата в президенти Петра Порошенка і Володимира Зеленського, так, кандидата в президента, тоді дуже напружена ситуація була, так, оці от різні відеоролики, коментарі, заяви активістів, які межували на межі погроз, так, людям, які підтримують іншого кандидата. Ось все-таки в цій такій напруженій ситуації, як людям зберігати спокій, як реагувати на різноманітні політичні заяви і, зрештою, як зберігати холодну голову? Ну, це таке досить складне, комплексне питання. Ми з вами прекрасно розуміємо, що окрім внутрішньоукраїнського фактору політики, є зовнішньополітичний фактор у вигляді Росії, у вигляді її спроб впливати на українську політику. Ми про це ніколи не повинні з вами забувати. Я останнім часом спостерігаю, що Росія, вона відверто працює на дестабілізацію ситуації в Україні, причому неважливо, в інтересах якої української політичної сили. Важливо, щоб у нас тут був хаос, нестабільність, якісь ворожнечі, а якщо ці ворожнечі будуть переходити в щось гірше, ну, чим гірше, тим краще. Ми про це не повинні ніколи забувати. Тому я особисто розумію прекрасно, що є різні політичні сили, є різні підходи, є різне бачення майбутнього України, але от нам просто треба напрацювати алгоритм, як політичним силам взаємодіяти, аби політична боротьба не виходила за рамки от саме політичної боротьби, там, до якогось спроб громадянського протистояння. Тобто, ну, ми повинні до цього ставитись таким чином, що влада, опозиція змінюється. В демократичній країні це нормальний процес. Ті, хто вчора були владою, ті завтра будуть опозицією, це нормально. Але для того, щоб це все відбувалося, нам необхідно просто зберегти країну, зберегти її єдність, зберегти її майбутнє. Оце, я думаю, нам нас найважливіше. Пане Петре, щиро дякую вам за розмову. Намагаємося в період передвиборчої кампанії інформувати, обговорювати більше, так, ті політичні події, які відбуваються в Україні, вислуховувати думку різних експертів, аби люди слухали, дивилися і, зрештою, аналізували. Щиро дякую вам за розмову.
Все добре. Отож, а я нагадую, що сьогодні з нами на скайп-зв'язку був політолог Петро Олещук. А я наших глядачів закликаю залишатися з телеканалом «Аверс», аби знати більше.